Миколаївські автомотолюбителі організували акцію по збору коштів для будинку дитини. Близько 15 автомобілістів з різних автоклубів Миколаєва зібралися заради світлої мети допомогти маленьким діткам. Миколаївський автомоторух вже не вперше допомагає дітям-сиротам. Дитячому будинку «Сонечко» активісти допомагають останні 3 роки. За цей час навідувались до малечі більше 10 разів. Я думаю, що це, як би, мабуть, зов кожного чоловіка нормального – оказувати допомогу іншим людям. Ну, це, звісно, приносить определений, як би, позитив і, ну, відчуття щастя, що ли, в цій степені, в якійсь степені. Алла Колотова долучилась до акції, бо не з чуток знає, чого потребує установа. Адже після закінчення медичного коледжу 10 років пропрацювала там медсестрою. Алла розповідає, що робота з дітьми в дитячому будинку приносить задоволення. А ось бачити малечу з неблагополучних родин та безхатченків на вулиці завжди важко. Непонятно вообще, что он кушал и что он пил сегодня вообще, ел он что-то или пил. Вот этих, да, вот этих жалко. Это да. А наших наоборот как-то. И плюс еще усыновляют практически всех. Эмоционально было хорошо, наоборот. Наоборот, как... ну, дети – это всегда позитив. Всегда, вот как ни крути. Окрім автомобілістів, на місце зустрічі, незважаючи на похмуру погоду, приїхало подружжя на байку. Я теж багатодітний отец. У мене своїх 5 дітей. Всі пацани. А по большому счету, виділити там 100-200 гривень на дітей-сирот, по-моєму, ми викатуємо, пропиваємо більше. Тому це ні для кого не повинно бути особою проблемою. Учасники зібрали кошти, на які закупили господарче принаддя. По знайомим та через соціальні мережі зібрали для дітей все необхідне – засоби гігієни, одяг, взуття та вже ж іграшки та смаколики. Співробітники дитячого будинку раду прийняли делегацію та щиро подякували за допомогу та подарунки. Очень рады всегда гостям, к нам часто приезжают гости, они очень рады подаркам, гостям, счастливы, бегут, обнимают всех, целуют. В общем, спасибо им большое, что они к нам приезжают, помогают, нас не забывают. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.